Сьогодні я мав зранку розмову з Дмитром Васильовичем Фірташем. І в зв'язку із тим, що нам вдалося по нашому Чернівецькому академічному обласному музично-драматичному театру домовитися, щоб кошти йшли поза коштами казначейських рахунків, сьогодні вже отримано листа від нашого Чернівецького театру, і цього тижня буде проплачено на рахунки Чернівецького обласного театру на встановлення індивідуальної котельні та розводки системи опалення 2 мільйони 680 тисяч гривень, на заміну віконних рам по периметру театру 1 мільйон 700 тисяч гривень і на ремонтно-реставраційні роботи в інтер'єрах і екстер'єрах театру 4 мільйони 200 тисяч гривень. По Чернівецькому національному університету є відмова в тому, щоб через кошти комерційних банків йшло. Тому цього тижня перерахунок коштів буде здійснено на казначейський рахунок Чернівецького національного університету. А саме 4 мільйони 671 тисяча гривень на ремонт даху митрополичого корпусу і 3 мільйони 712 тисяч гривень на перекриття даху монастирського корпусу. Ці кошти надійдуть цього тижня вже на безпосередньо рахунки Чернівецького національного університету, але на казначейський рахунок, і на рахунок в комерційному банку нашого Чернівецького академічного обласного Українського музично-драматичного театру імені Ольги Кобиляцької. Загальна сума складе 17 мільйонів гривень. Тобто всі зобов'язання, які давалися, вони всі цього тижня вже будуть завершені і виконані.